Усі ми частина міського устрою. Ми вас налаштовуємо місто і наповнюємо його серцем. Смарт-місто – це безупинний процес вдосконалення. Розумні вулиці за зразком технологічних європейських міст з'являються в Києві вже сьогодні. Російською стрика за, і вона є у нас сьогодні в залі, ось тут під стелею, вона спостерігає за нашим форумом як символ того, що власне за кожним рухом технологій стежить завжди людська душа, людське серце, людський розум для того, щоб наше життя в наших містах було максимально комфортним. Ну і зараз я не можу не запросити ту людину, чиї розум, душа та серце відповідають власне за найкращі технології інформаційних комунікацій у столиці України, у місті Києві. Сподіваюся, бурхливими оплесками запросити на цю сцену. По-перше, привітаємо зараз нашу стрікозу Бабку. Хай вона набирається розум разом із нами. І ми сподіваємося, що наше місто дедалі більше буде розвивати за участі кожного із нас. Ну, а на сцені вітаємо директора департаменту інформаційно-комунікаційних технологій Київської міської адміністрації Юрія Назарова. Всім привіт! Радий вітати вас на нашому форумі. Це вже четвертий форум. І зараз я продовжу презентацію мера. Більше зосереджуюся на технологічних аспектах, як взагалі впроваджується проєкт «Київ Smart City» і куди взагалі ми рухаємось. Перш за все для того, щоб розповісти, що таке Smart City. Smart City – це технологічна платформа сталого розвитку міста. В залежності від того, наскільки вона ефективно вибудована, наскільки прораховані всі потенційні ризики, наскільки прораховані технічні рішення, наскільки можна говорити про стабільність цих сервісів, які ми отримуємо. Сервіси, чим далі, тим більше, стають критичними. Як для нашого життя, так і для функціонування міста. Як для надання інформації для топ-менеджменту нашого міста, так і для надання сервісів для мешканців. Якщо говорити про технологічну платформу, то вона складається саме з таких чотирьох складових. І ті IT-менеджери, які впроваджують будь-які технології смарт-сіті, мають це розуміти і мають знати, що тільки такий підхід є правильним. Базова інфраструктура, інфраструктура автоматизації внутрішніх процесів в структурі міської влади,
Наступний рівень – рівень надання сервісів для мешканців та бізнесу. А наступний рівень – рівень інтернет-речей. Про це більш детально розкажу. Що ми зробили в частині базової інфраструктури? Перше – це забезпечити функціонування інформаційних систем. Ми створили міські дата-центри, ми створили резервні дата-центри, ми орендуємо ще два промислові дата-центри. Один з яких, до речі, знаходиться у цій будівлі. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб забезпечити безперебійну роботу систем. В залежності від критичності систем, ми визначаємо, яким чином ми бекапуємо або резервуємо систему. Такі системи, наприклад, як система бухгалтерського обліку, система електронного документу обігу, в яких працюють більше 10 тисяч співробітників КМДА, вони бекапуються щогодини кожну ніч. Такі системи, які забезпечують критичну діяльність нашого міста, це система диспетчеризації, яка повністю управляє громадським транспортом. Це система електронного квитка. Ми розуміємо, що при простої навіть 5 секунд будь-якої системи ми просто можемо створити колапс у місті. Таким чином ми робимо гаряче резервування. Коли функціонує одна система і паралельно функціонує така сама система у резервному дата-центрі. Для цього прикладаються оптичні мережі, щоб можна було протягом однієї секунди підняти цю систему. Наступне – це мережева інфраструктура. Для того, щоб забезпечити швидкість передачі даних та безпеку передачі даних між структурними підрозділами, між нашими контрагентами, між мешканцями, ми побудували оптичні мережі, закрита оптична мережа, яка має тільки одну точку входу та виходу до інтернету. Мережа прокладається по лінії метрополітену, потім виходить на станцію метрополітену, потім колодязі йде до конкретних об'єктів і під'єднується. У той же час і камери до спостережень, яких більше 7 тисяч, під'єднані до загальноміської системи до спостережень. Мережеві інфраструктури. Це дає можливість захистити нам дані, це дає можливість забезпечити швидкість передачі даних. Всі міські дані зберігаються на міській хмарі, на міському дата-центрі. Всі користувачі працюють з хмарними рішеннями. Це і безпостережень, як я говорив, і диспетчеризація транспорту, і система документообігу, і система бухгалтерського обігу. Так далі. Важливим елементом є забезпечення кібербезпеки. Місто оперує персональними даними мешканців. В місті функціонують критичні для життєдіяльності системи. Важливо забезпечити безпеку даних. Біля 10 хакерських атак щодня наші спеціалісти відбувають. Саме для цього ми забезпечуємо кібербезпеку і захист інформаційних систем, баз даних, мережевої інфраструктури, дата-центри і так далі. Достатньо серйозна робота проводиться стосовно цього. І місто Київ, можемо гарантовано сказати, що персональні дані мешканців нікуди не потрапляють. Ми ніколи не чули, що можна сказати, що на Петрівці можна купити якусь базу даних міста Києва. Ні. Тому що побудована захищена система і побудована комплексна система кібербезпеки. Дуже часто говорять про електронні сервіси, і коли ми розпочали впроваджувати смарт-сіті, перш за все хочеться людям запропонувати електронні сервіси. Але для того, щоб вони запрацювали, мають бути створені реєстри. Місто Київ єдине і перше в Україні, у яких є єдина платформа реєстрів. Протягом 3 років ми створювали цю платформу. Протягом 3 років ми створили єдиний реєстр мешканців. Реєстр новонароджених. Реєстр дітей у дошкільних навчальних закладах, реєстр дітей у навчальних закладах, реєстр перевозників. Тобто це єдина платформа на рішення. Реєстр об'єктів, реєстр об'єктів комунальної власності, інфраструктури, школи, лікарні і так далі. Ця інформація повністю вся оцифрована і вона зберігається в єдиній платформі. Єдина платформа Київ-Смарт-Сіті, яка містить всі реєстри у нашому місті. На базі цього будуються вже технологічні рішення, які є достатньо великими, місто Київ, достатньо серйозний об'єкт автоматизації, якщо говорити з професійної точки зору. Це єдиний диспетчерський центр, весь громадський транспорт обладнаний GPS-трекерами. Весь технологічний транспорт також обладнаний GPS-трекерами. Це дає можливість оптимально управляти транспортом та контролювати роботу.
публічні сервіси, де мешканці можуть переконатися, що дійсно зараз сніг прибирається і чим займається зараз той чи інший транспортний засіб. Система відеоспостереження, про яку говорив, дає можливість нам 7 тисяч камер відеоспостереження отримувати онлайн-інформацію на міській хмарній платформі. Сховище 9,6 петабайт дає можливість зберігати протягом місяця дані, які потрапляють з камер відеоспостереження. І система відеоаналітики дає можливість нашим правоохоронним органам розпізнавати номери, будувати маршрути руху транспорту, розпізнавати обличчя. Електронний квиток – один з найбільших сервісів, який ми запустили. У наземному транспорті повністю не функціонує, у підземному майже всі турнікети вже функціонують в рамках проєкту «Електронний квиток». Більше 100 тисяч мешканців щодня користуються карткою «Київсмартка», і біля 9 тисяч мешканців користуються мобільним додатком. Розумне освітлення, яке облаштовано більше половини світильників в нашому місті, дає можливість як управляти централізованим освітленням, у той же час дає можливість економити електроенергію до 40%. Звичайно, наша ідея – надавати електронні сервіси. Наша ідея, щоб наші мешканці не стояли в чергах, не контактували з чиновниками. Наша ідея, щоб вони отримували все у смартфоні. Саме таку ідеологію ми використовуємо. Ми запровадили ще у минулому році Київ ID, метод авторизації, коли мешканці можуть отримувати у кабінеті мешканця будь-які сервіси. Оплата послуг житлово-комунального господарства, запис дитини в дитячий садочок, запис на прийом до лікаря, замовлення соціальної допомоги і так далі, так далі, так далі. І саме основне, з урахуванням того, що 60% мешканців користуються вже смартфонами, наша задача – побудувати місто у смартфоні. А його можна побудувати тільки в тому випадку, коли впроваджена базова інфраструктура, коли впроваджені реєстри. Ми вже запустили електронний квиток мобільного додатку, ми запустили поповнення карти. Сьогодні я анонсую, що ми запустили сплата за послуги житлово-комунального господарства та отримання інформації за місцем вашого проживання стосовно будь-яких подій, які відбуваються у вашому будинку. Якщо говорити про еволюцію смарт-сіті, ви знаєте, що у нас є 4 основних підходи, 4 основних етапи розвитку смарт-сіті. Мені приємно те, що ми перші 2 етапи вже пройшли успішно. Нам дуже приємно те, що ми з 3 етапом залучення громадян управління містом вже достатньо активно використовуємо. І мені дуже приємно те, що ми створили платформу для розвитку стартапів. Таким чином ми маємо наступні плани на наступний рік. Перше – це стартапи. Це розвиток інноваційного середовища в місті. Це допомога нашим стартаперам побудувати бізнес. Це можливість створити нові сервіси для міста. Це бігдата. У нас дуже багато даних. І наша задача – навчитися аналізувати ці дані і приймати рішення на базі аналізу цих даних. Це створення платформи IoT. Перші результати ми вже маємо. Ми встановили 11 датчиків забрудненості повітря, які дають нам можливість онлайн отримувати інформацію. І, звичайно, розвиток мобільного додатку. Для стартаперів ми пропонуємо наше місто як цифрову платформу. Технологічна платформа має достатньо багато даних. Ми даємо доступ до цих даних. Саме завдяки цьому у нас народилися такі сервіси, як EasyWay. 30 тисяч клієнтів користуються мобільним додатком EasyWay, який дає можливість визначити час прибуття автобуса, тролейбуса, трамвая, подивитися, яким маршрутом рухатись і так далі. Тільки завдяки цьому, що ми дали доступ до даних, з'явився такий сервіс. Це і полюбленні таблички, це і різні чат-боти. Наша ідеологія – місто як цифрова платформа. І ми даємо доступ до нашої цифрової платформи, нашим стартапам. Звичайно, за винятком персональних даних. Ми плануємо побудувати ситуаційний центр, в який будуть потрапляти дані з усіх датчиків, які вже є у місті, які ми будемо встановлювати. Це дасть можливість оперативно отримувати інформацію, яка є у місті. Пожежі, техногенні катастрофи, затори. Можна буде визначити вільне місце для паркування і так далі, і так далі. Ми будемо максимально розбудовувати мережі датчиків та підключати до загальноміської платформи інтернет-рішень. І на базі відкритих даних, на базі великих даних,
всі ті дані, які функціонують в рамках структури КНДА, вони зберігаються на платформі великих даних, на базі платформи SAP HANA, Database Memory, де ми маємо можливість аналізувати дані, де ми маємо можливість оперативно отримати інформацію, що зараз в якій галузі відбувається. І в майбутньому, і зараз вже, до речі, багато структурних підрозділів використовують дані від мобільних операторів, від компанії Uber, від Waze, від камер відеоспостереження, від GPS-трекерів, для того, щоб будувати транспортну динамічну модель, для того, щоб розуміти, скільки машин їхало в місто, скільки виїхало, скільки часу воно перебувало в місті, які затори, на основі чого вони, як можна впливати на вирішення цієї проблеми. Наприклад, у медицині система дає можливість великих даних, дає можливість проаналізувати, які захворювання, які в майбутньому потрібно ліки більше закуповувати, на що звернути увагу. В соціальній сфері вже зараз великі дані для профільного заступника дають можливість визначити, чи варто будувати школу в цьому місці, чи не варто, де найбільше дітей проживає, з яким віком і так далі. І платформа інтернету речей також дає можливість нам надавати наступні зручні сервіси. Також мобільний додаток Київ в смартфоні – це наша ідеологія, це те, чим ми займаємося щодня. Незабаром буде запущено такі функції, як оплата паркування, яма на дорозі, пошук паркомісця, запис єдиної дитячої садочки, запис на прийом до лікаря. Тобто це ті сервіси, які з'являться вже протягом 3-4 місяців. Ми прагнемо, щоб наше місто було у смартфоні, ми прагнемо, щоб Київ Smart City дасть можливість не тільки оптимально управляти містом, нашим керівникам, але й дасть можливість надання зручних та ефективних сервісів. Дякую вам за увагу. Дякую вам дуже, Юрій Назаров. Ну що ж, ми дякуємо вам за те, що ви робите наше життя у місті комфортно.